Сьогодні в нас пройшов пасторський форум за благословення високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, нашого правлячого архієрея. Дуже приємно було чути, що владика-митрополит кожного з нас, священників, назвав по-батьківськи знахідкою. Це дуже мотивує для того, щоб звершувати пасторське служіння навіть за таких умов воєнного лихоліття, в яких опинилася наша церква і наша країна. Багато сімей зараз стикаються з тим, що в них горе війни не є якоюсь абстракцією, а доторкнулася до материнських сердець. Багато материнських сліз зараз проливається, тому ми говорили із співбратами, священниками, як подавати молитовну втіху, як звершувати пасторське служіння саме за таких умов. Ми молимося про те, щоб Господь послав перемогу та бажаний мир нашій державі. Молимося про те, щоб більше не лилися материнські сльози, про те, щоб жінки бачили своїх чоловіків поряд і насолоджувалися сімейним спілкуванням під мирним українським небом. Саме такі побажання у всіх нас, у пасторів, у нашої паства, і ми єдині в своєму молитовному пориві, і ми єдині з благословенням нашого дорогого владики. Бажаємо усім миру та пасхальної радості, бажаємо, щоб такі заходи, які сприяють консолідації не тільки духовенства, а й взагалі суспільства, і вірних, і пастирів, і бажаємо, щоб ці заходи, подібні заходи, приносили гарні плоди та давали плід віри сторицею.